Небезпечне повітря. Рятувальники попереджають киян про критичне забруднення повітря формальдегідами та діоксидом азоту. Концентрація цих отруйних речовин подекуди перевищує норму у понад 7 разів. У Центральній геофізичній обсерваторії аналізували столичне повітря із 16 районів 4 рази на добу. Кажуть, висока температура і відсутність вітру затримують отруйні речовини в повітрі на рівні людського зросту. Найбільша концентрація небезпечних домішків в обі і після робочий час саме там, де є великі автомобільні розв'язки. Високі денні температури і знову йде накопичення шкідливих домішок в атмосферному повітрі. В основному в місті Києві забруднення припадає на автотранспорт, десь більше 80%. Це у нас відбирається тут, на посту, де умовно чиста зона, а на таких постах, як Бесарабка, проспект Перемоги, Каунас, Кадемівська площа, то там фільтри бувають у рази різніші. Важко дихати. Кияни будуть до кінця тижня і лише 3 серпня синоптики обіцяють зміну погоди. А лікарі радять в цей період рідше бувати на дворі, надто тим, хто має хронічні хвороби. Найкраще виїхати за місто чи принаймні відсидітись у парках.